Я, як історик, просто відчуваюся до обов'язку сказати пару історій про Кедрицю, щоб ви відчули, яка це була жива людина. Один знаний епізод, на жаль, мало знаний тут, є те, що Кедриць сильно причинився до виходу книжки Юрія Лавриненка «Розстріл невідродів», що і знакова книжка. Він ініціював. Проблема була завжди та, яку ми завжди маємо. Де дістати гроші на цю книжку, на цій книжці? Він зустрівся з американським консулом в Парижі, розповідаючи йому, що це важлива книжка для Східної Європи. О, якраз бачите. Це у куту, всяке чудо можливе. І він зустрівся з консулом, говорячи те, що до важливості Східної Європи в майбутнє треба, щоб американський уряд знайшов гроші, щоб цю книжку друкувати. На що консул відповів: стільки я маю дати грошей, щоб цю книжку не друкували взагалі. Не друкував. Тобто ви повинні розуміти повинні паралелі, що західний час, Америка з особою кримана дуже спішилася. Приходи на підтримці Польщі, Україні, близько Східній Європи, навпаки, їх довольняла та ситуація, яка є. Якби не такі люди, як Кедрить, чи йому подібні, то цілком можна, якби далі домінувала та позиція Вашингтону, чи Брюсселю, чи когось іншого, та, знаєте, здержування, контейнер, який там час було, не воювати, а здержування, отримати статус-кво, то ми б не мали ані незалежної країни, або навіть не мали того католицького університету, а особливо не мали б такої зустрічі тут, польсько-українською, бо це було б неможливо. Пам'ятаємо, що молоді українці не пам'ятають, але що залізна занавіса була не тільки ділила Німеччину, вона ділила також Польщу, Україну. Переїхати туди було майже неможливо. Моя перша поїздка за кордон в березні 90-го року, після тривалих зусиль пошукання паспортів, автобусів, всі іншого, була полягала. Ми їх поїхали на собі, речі, за кордон на захід, і це була поїздка до Перемишля, туди назад. Перемишля був нашим першим заходом. Чому я цього говорю? Сьогодні вже згадував. Кедрець запропонував формулу, за яку його дуже любили. А навіть ненавиділи особливе середовище польської діаспори, яка дуже одеська. Він сказав у 52-му році, що для добра країни, для добра Польщі, мусимо визнати, що Львів українське місто, а Вінус є литовським. Треба знову сказати, що це рішення пішло в нього дуже, йому забрало дуже довго часу на це наважитися. Він не зразу цей пішов. Маємо тепер документи, програмні дослідження, які показують, що Кедрець буквально забрав декілька років, щоб прийти, переборувати себе. Це було не тому, що він боявся критики, а тому, що за ним була польська традиція. Прометеївська традиція, про яку сказали. Але він сказав, що сказав. Якби не було цієї фрази, очевидно, тоді його зненавиділи за цю фразу, тоді масово відрікалися від підписки до культури, портали йому журнали, бо оголосили бойкот і остракізм і всім, хто навколо нього працювали. Але якби не ця позиція, то невідомо, яка була позиція солідарності в 70-х роках, невідомо, яка була позиція, скажімо, таких людей, як Валенці, Мігніка чи інші, які виросли на журналі, на журналі сучасності. Для чого я це говорю? Тому що цей такий мужчина легітимізує те, що ми всі робимо з вами, кожен з нас. Тому що показує, що в світі нема нічого крихкішого, як стабільність. В світі, напевно, грають роль ті, які можуть наважитися при цій стабільності протиставити і пропонувати якусь життєву альтернативу, таку, як пропонував Кедрич. Причому ця альтернатива пропонувала не політики, політики завжди хваляться тим, що є прагматисти і реалісти. Цю альтернативу має пропонувати хтось, хто є зазначений звернений зовні, хто зазначений є інтелектуалом, і що дуже важливо, є часто добрим істориком. Це робить для наших студентів. Тому що історія особливо є вучка, вона розуміє, що нічого стабільно в цьому світі немає. Чому я це говорю зараз? Тому що Кедрич повинні присутні. Тому що зараз видаються голоси, що якщо би мав бути український Кедрич, то український Кедрич мав би сказати, що для добра України давайте визнаємо, що Донбас – російська територія. І цей текст, про це написав Олександр Бойченко, мій опонент, якого я поважаю, але тим іншим буду з ним боротися. І він сказав, що це була опозиція українського Кедрича. Якщо прийшов український Кедрич, мав би це сказати. Так само Кедрич сказав, що любов Вінуса, так український Кедрич має сказати щодо Донбасу. І тут, на мою думку, є дуже велике непорозуміння. Кедричу йшлося про територію.
Для людей йшлося про порозуміння. Для людей йшлося не про будування стін, а про будування мостів. І це не конче мало бути відмови певної території. Це мало бути налагодження діалогу і в кінці стремління до якогось примирення. Кожна людина, яка це скаже, в той час війни, вона буде непопулярна. Вона мала наважену цю позицію, яку мав Генрих, непопулярність і всі інше. Але бачимо, що ця пропозиція раптом за 50 років стає ніби очевидна, і всі святкуємо Відроївця, ніби це все так було нормально, ніби це було очевидно. УКУ має особливу роль в тому сенсі. Тому що УКУ була тією установою. Тут надто багато молодих людей, молодших від мене, які вже це не пам'ятають, а можна війни не були. У 2001 році тут в УКУ відбулася акція примирення. Після довгих дискусій, які були в міській раді, міська рада змогла відкривати Ментош Оляд, тут відбулося примирення, зініційоване тут. Я є радий сказати, що я був не з учасників цієї акції, а головою нашого Мирослава Марновича, яке, власне, придумали цю концепцію примирення спільної молитви на Черківському цвинтарі, коли голови обох церков збулися до один одного з тими словами примирення, що вибачте, і ми вам вибачаємо. Ми пробували робити таку саму акцію в Волині. Не вдалося. Чому? Тому що Львів має значення фактор Бога. Тому що, щоб таке сталося, має бути середовищність, має бути журнал як культура, має бути університет як УКУ. Має бути Париж. Якщо не Париж, то принаймні Львів. Розумієте? І Адам Загаєвський написав прекрасний текст, який, може, читали, про важливість таких міст, як Львов і Краков у світовій цивілізації. Він каже, що тільки в таких містах, як Львів, Львові і, чи Кракові, може щось таке статися, що зробив в Парижі Генрих. Я тому вибачаю Бойченка в Чернівці. Одним словом, кінчаю. Дійсно кінчаю. Є дві великі речі, які сталися в 20 столітті. Одна з найбільших речей – це українсько-польське перемир'я, яке насправді є політичною революцією у цьому регіоні. Воно є, я вже не повторюся, не можу це сказати, воно є схоже на те німецько-французьке перемир'я 50 років, яке поклало край, яке поклало початок Європейської унії. В тому самому сенсі, я вважаю, що те, що сталося в польсько-українських стосунках, це дає шанс на поширення цієї унії сюди, а якщо в унії, то самого її етосу. Але цей етос творить де політики. Цей етос не творить, як би то сказати, великі інституції. Це етос творить такі люди, як ми з вами, для яких символом є оцей Генрих, для яких символом є Іван Франко своїм говидимим способом протирожна певна потихвид плести. Це і ті символи тих людей, які стоять позаду мене. Це Альбер Кам'ю, вони мені стоять. Це Альбер Кам'ю, це Леша Кулаковський, це Тоні Джад, це сам Мілош, це сам Генрих. Чому? Тому що пишуть про те, що сталося в 20 столітті, тому що в цьому регіоні це там у Східній Європі склався особливий етос, особливе розуміння, що війна мусить скінчитися. І, власне, ці люди цей етос відображали. І тому, я кажу, знаєте, ви молоді, більшість вас, ви цього не пам'ятаєте, але повинні розуміти свою важливість, тому що ви належите в стані Східної Європи, ви народилися живете або живете в Львові і вчитися в УКУ. Тобто вам всі можливості, щоб цей простір перештовтовувати. І останнє. Звичайно, що вас будуть любити, вам не будуть подавати рук, вас будуть сміятися, ви будете стосовані, і всі інші, кожен з нас це має свій час, ви не прийти. Але є одна велика вигода, і на цьому скінчу. Як показує біографія, я сам дуже люблю колективні біографії складати, показує колективна біографія людей, які працювали в культурі і навколо середовища, мимо того, що вони завжди були в рідному становищі, всі вони жили дуже добре. Мілош, який пив помірковано, але корив дуже багато, прожив до 94 роки. Чацький, Богдан Осадчук, який зберігав дару пища гумору до добрих майже 90 років, всіх я пам'ятаю, він може було, розумієте? Так що варто бути революціонером, варто бунтуватися, бо бунтівники довго живуть. Дякую за увагу.